Сейчас это тебе ответка. Дурницю ляпнуту стелу екрану давали одну гривню, то ці двоє вже давно купили б собі власний канал. Але поки такого не трапилось, вони ляпують язиками на каналі Файна ТВ. Це пара ведучих нової генерації. Зиновій Дитка та Інокентій Весні. Шароголовий Дзюбаша... Ні, розумоголовий Шарадзьов. Треба взяти його у інтерв'ю, це буде сенсація. Толік, Толік, це буде сенсація. Ага. Да. Батю. Так, так, ну це точно він. Це треба взяти інтерв'ю. Треба підійти. Да, Толік, хорошо. Алло, студія, студія, у нас сенсація. Включайте прямий ефір, готуйте на прямий ефір, зараз буде сенсація. Це я і на конті Бест. Готовтесь, буде сенсація, все. Студія, це я, Інокенті Бест, і ми беремо своє інтерв'ю у розумоголового Шарадзьова. Ось він. Будь ласка, Шарадзьов. Вибачте, знову. Розкажіть, як вам живеться з таким Дзьобом? Нормально мені живеться, ви вже забрали ці питання. Чим ви єсте? Зараз покажу, чим мені. Ось тут у мене є. Ага, зрозуміло, ти побачили, чим мені. Воно трохи незручно, але я звик. Ну, звик, так. Добре. Що ваше? Скільки вам років? Скільки вам років? Мені вже 735 років. 735 років. Половина. Головому Дзьобашару. Шарадзьову. Я не знаю, як я правильно. Все, Толік, зняв. Мені так... А! Ви пацьок, чорт! Моя голова! Що ви зробили з моєю головою? Ой, що робиться із розумоголовими жовтою? Газуй. Я не могу уже. Газуй. Жинь.